Вітаю, з вами Шах і мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про історичну освіту у Дніпрі. З нами декан історичного факультету Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, професор Сергій Світленко. Сергій Іванович, я радий вітати вас у нашій студії. Доброго дня. Власне, перед тим, як поговорити безпосередньо про історичну освіту, про історичний факультет ДНУ імені Гончара, хотілося з вами обговорити дещо ті питання, які зараз хвилюють суспільство. Ну і в першу чергу у нас ранок починається, вечір закінчується однією темою – це, власне, війна. От з історичної точки зору, з вашої точки зору, як історика, як доктора наук, як професора, що відбулося, власне, 24 лютого і що ми переживаємо вже ці 3 місяці фактично? Пане Андрію, дуже дякую за те, що запросили і за гарне запитання. Дійсно, немає проблеми більш болючої, більш актуальної, ніж проблема війни. Власне, війна йде вже декілька років, починаючи з 2014-2015 років. І було загострення, потім певний спад, але 24 лютого війна вступила, на жаль, в гостру фазу, в дуже болючу фазу. Це називається широкомасштабна, широкомасштабна агресія. Але для істориків це не є раптовістю якоюсь, тому що впродовж століть Росія царська, імперська, та і в радянський період завжди зазіхала на суверенні права, давні вольності, привілеї українського народу. І якщо взяти навіть період української незалежності за 30 років, то давайте згадаємо газові, нафтові війни, торгові війни, згадаємо Тузлу, конфлікт. Згадаємо, це 2003 рік. Так, 2003 рік. Згадаємо ту напругу, яка була в наших відносинах під час і революції помаранчевої, і революції гідності. І, власне, всі оці відносини, вони логічно призвели до загострення, я б сказав би, міжцивілізаційного протистояння, коли сили справедливості, демократії протистоять силам імперським, неоімперським, силам тиранії і силам зла. І це визнало не тільки українське суспільство, це визнало вся цивілізоване співтовариство. І Америка, і Європа, і багато в Азії країн приєдналися до боротьби України. Так, Сергій Іванович, можливо, таке дещо широке питання, на яке можна відповідати годинами, про яке можна говорити днями, тижнями, але тим не менш не можу не задати. От який вихід все-таки із цієї ситуації? Зрозуміло, зараз гаряча фаза війни, яка так чи інше, інакше закінчиться, ми віримо в нашу перемогу. От який, власне, вихід ви бачите? Вихід, знов-таки, нам показують наші видатні діячі історії. От візьмемо 1847 рік. Санкт-Петербург, цитадель, Шевченка, Тарас Григорович, якого привезли, покарали за те, що він малював і писав не в імперському дусі. І в цитаделі він пише рядки, які не можна не запам'ятати. «Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть». Тобто Шевченко нескорений, незламний, непокірний. І, звичайно, йому царська влада, Дубельт, Орлов, Микола І закидали що? Сепаратизм, інтригу якусь. А насправді погляд український інший. Це вірний син українського народу, який критичний для себе ситуації, показав свою позицію. Україну любіть. І це заповіт Кобзаря нам. Треба любити Україну. І коли заходиш, читаєш лекції в університетську аудиторію, і коли волонтерствуєш,
І коли на фронті стоїш в авангарді оцієї збройної, виснажливої боротьби. Якщо говорять, чи можна примиритися з агресором? Ну давайте от візьмемо природу. От як кажуть, трепетна лань і хижак. Не будемо персоніфікувати, хижаків багато. Може вона примиритися з хижаком, хіба що втекти. А ті або люди... бути з'їденою. Або буде з'їденою, так. Да. Тож треба що? Треба розуміти, що агресор хижий, деспотичний, тоталітарний, безжальний, варварський. І з луки якогось угодовства, якогось сервілізму з агресором не може бути. Угу. Ціна велика буде за перемогу, але треба перемагати. Сергій Іванович, от у зв'язку із цією широкомасштабною агресією, яка, власне, відбулася 24 лютого, постало питання таке концептуальне, як дерусифікація України. Тобто у 90-91 році ми мали таку лайт-версію декомунізації, потім цей процес був продовжений у 13-му, 14-му, 15-му. От, до речі, вчора було 6 років, як перейменували наше місто Верховна Рада. От постало питання і закінчення все-таки декомунізації і дерусифікація. І це, зокрема, стосується і топонімів, назв вулиць, які є в тому числі в нашому місті. От, скажімо, була така у нас вулиця Московська з Герасмана Маха, вона ще в першу хвилю була перейменована. От зараз перейменовано спочатку, здається, понад 30 вулиць, провулків, потім близько 20. Але ще певні топоніми у нас залишаються. От ви входите до комісії міської ради з питань найменувань, перейменувань. Можливо, трішки не так воно називається, але тим не менше. От як ви бачите, що ще треба зробити в цьому напрямку? Які вулиці, з вашої точки зору, потрібно все-таки от сьогодні, от зараз вже перейменувати? Ну, скажу, що вже в 2014-2015 році стало цілком зрозуміло, що декомунізація – це лише перший етап. Тому що вона тісно пов'язана з дерусифікацією. І я про це говорив вже в той час, що треба не зупинятися, а треба йти далі. Але зараз загострення, зараз широкомасштабна війна. І чи можуть наші вулиці носити імена російських міст, наприклад, там Камчатська, чи Хабаровська, чи Рязанська, чи Псковська, і так далі, і так далі. Ці міста, які щодня рекрутують в Україну своїх синів, які безжально розправляються не тільки з Збройними силами України, так сказать, ведуть боротьбу, вони розправляються з населенням. Вони вбивають, гвалтують. Причому це робиться зухвало, брутально, і це заслуговує безсумнівно міжнародного суду над військовими злочинцями. Причому і ті, які давали замовлення, освячували це, причому при цьому ж вони згадували процес декомунізації. Він дуже їм, так сказати, невигідний. Ну, ми бачили, як в окупованому Генічеську був повернутий пам'ятник Леніну. Так, і коли деякі опоненти от цих змін говорять, що топонімічна реформа проведена нібито непрофесійно, проведена поспіхом, то треба їм нагадати, що відбувається сьогодні в Мелітополі, в Херсоні і так далі, і так далі. Там загарбники без сантиментів відновлюють старі назви, старі пам'ятки монументальної пропаганди. Тож ми повинні робити висновки. І скажу, що історики університету імені Олеся Гончара підготували серйозні пропозиції, системні пропозиції. Ми повинні увічнити наших героїв, які віддали найдорожче життя за свободу і незалежність України. Це по-перше. По-друге, ми повинні увічнити і наших союзників, без допомоги яких неможливо взагалі продовження цієї боротьби і ефективної боротьби.
Тобто у нас дуже багато завдань. І, звичайно, діячі, не тільки військові діячі, не тільки політичні діячі, а й діячі нашої культури і науки, освіти, вони повинні бути увічнені, це безсумнівно. Є пропозиції, працює комісія, вже два засідання і от десь понад 50 найменувань зроблено, але це тільки початок. І треба, на мій погляд, не затягувати цей процес. Є достатньо експертів у нас в місті, достатньо консультантів. І, звичайно, ми можемо говорити, що краєзнавчі компоненти повинні враховуватись. Я тільки за це. І перший етап реформи, він побудований на державницьких засадах і на краєзнавчих засадах. Там поєднання. Якщо неупереджено подивитись, то ми подивимось на це поєднання. Наприклад, Леонід Жибуньов, він же пов'язаний з нашим містом, з Катеринославщиною, і водночас він один з найактивніших і маловідомих діячів українського руху початку ХХ століття. Ми його увічнили. Увічнили ми і Софію Русову, яка в в'язниці в Катеринославі сиділа, потім в Верхньодніпровській в'язниці. От. А це засновниця українського шкільництва. І таких випадків десятки, коли ми і краєзнавчий аспект врахували, але і традиція державно-політична, тисячолітня традиція і нашого народу, і нашого краю, вона повинна бути представлена. І це треба продовжувати. Так, Сергій Іванович, я стосовно цього питання хотів трішки уточнити. От буквально перед нашим ефіром я переглядав сайт єдиних петицій місцевих наших по Дніпру, зокрема. От є такі різні пропозиції стосовно перейменувань. От, скажімо, проспект Пушкіна пропонують назвати на честь прем'єра Британії Бориса Джонсона. Ну, така досить екзотична пропозиція. От хотілося б від вас, як від фахового історика, як від доктора наук, можливо, парочку пропозицій почути, от який проспект, чи вулиця, чи провулок є, і як ви бачите, що на честь кого, чи на честь чого він має називатись? Ну, наприклад, ви сказали проспект Пушкіна. У нас є вулиця Пушкіна в АНД районі і проспект Пушкіна в центрі. Ну, і Джонсона можна розглядати, Бориса Джонсона, пропозицію. Але я думаю, що треба показати все ж таки висоту нашої літератури української. Чому б не найменувати проспект імені Лесі Українки? Якщо говорити навіть спадщини Лесі Українки, скільки там і багатотомник виданий нещодавно до ювілею. І взагалі це унікальна постать, поліглот, знавець багатьох мов, а скільки ідей закладено в її поезії. Не випадково деякі вірші за радянських часів були цензуровані. От. І, до речі, і жінок же у нас немає в назвах проспекту. Я думаю, що велика поетеса, громадська діячка, вона питання гендеру цілком заслуговує. Тим паче, що жінки – хранительниці і роду, і нашої України, берегині наші, вони заслуговують, щоб яскрава представниця була увічнена. А якісь інші, можливо, також? Ну, інші, наприклад, взяти, наприклад, вулиця Казакова. Біля університетського містечку, власне, в університетському містечку. У нас же немає вулиці освіти, наприклад. Чому б не закарбувати от освітні цінності, цінності вищої освіти, вулиця освіти. От. І я вважаю, що у нас немає і проспекта Незалежності, проспекта Конституції. От візьму вулиця Робоча. От я консультувався з нашими знаними філологами і філологінями. І що ж вони кажуть? Ну це покруть з російської. Ну немає такого слова. Уже робітнича тоді, а то робоча. Калька з російської мови. І це абсолютно не витримує жодної критики з погляду українського правопису. То проспект Конституції, наприклад, чому б ні? Тому що якраз неоімперська Росія, вона ж попрала ці конституційні засади і своєї країни і хоче накинути ці стандарти і нам. То якраз за утвердження конституційних засад в назві одного з важливих магістралей, однієї з важливих магістралей, я думаю, що це на часі.
Так, Сергій Іванович, ми так трохи багато, як на мене, говоримо на такі загальні питання. Я про більш конкретні хочу речі. Так. Зокрема, ми про історичну освіту домовлялись вам поговорити. От історичний факультет сьогодні, у часи війни, як, власне, студенти отримують освіту? Що взагалі зараз відбувається на факультеті? Я взагалі скажу, що студенти в своїй домінуючій більшості люблять свій факультет, університет. І вони є патріотами. Є патріотами України. І це я відчуваю. Відчуваю те, що ми проводимо онлайн в системі Teams і лекції, і практичні семінарські заняття, і різні форми контрольних заходів, самостійної роботи студентів. Тобто процес у нас іде безперебійно і інтенсивно. І студенти підключаються, беруть активну участь. Звичайно, сьогодні воєнний час і дуже важко, тому що деякі студенти на тимчасово окупованих територіях. Їм дуже складно. Але кожну лекцію, кожне практичне заняття ми записуємо тут же, синхронно. І студенти можуть і асинхронно вивчати. Не можуть вони під'єднатись, іде там тривога, чи взагалі умов немає, вони пізніше під'єднуються. Тобто було б бажання. І зараз ми вступаємо от перед день уже літньої екзаменаційної сесії. Ми бажаємо нашим студентам ефективної здачі всіх екзаменів. Ну, це також, я так розумію, буде онлайн здача. Це онлайн буде, це буде так, онлайн. Тобто, а списати зможуть? Ну, принаймні, у них всі матеріали є, їм не треба списувати, тому що вони плідно працювали впродовж семестру і є презентації лекцій, є методичне забезпечення, посібники, методичні вказівки, методичні настанови і є аудіозапис. Тобто вони можуть широко користуватися цим матеріалом. І я думаю, що ті дві години, коли вони пишуть, вони чесно, добросовісно напишуть самі. Я в цьому не сумніваюсь. Сергій Іванович, університет все-таки це не тільки освіта, і, можливо, навіть не стільки освіта, як в тому числі і наука. От це стосується історичного факультету, це стосується інших факультетів університету загалом. От якщо говорити про істфак, чи мають змогу науковці, які працюють, відповідно займатися дослідницькою роботою, працювати в архівах, приїздити до факультету, до корпусу університету? От стосовно науковців, що я скажу, що науковці, попри всі тяготи воєнного часу і громадські свої зобов'язання, тому що є, займаються і волонтерством, і допомагають, і матеріально, от, вони не забувають за науку. От я вчора зайшов в одне з видавництв наших шановних і побачив нова монографія. От по нашій кафедрі вийшла монографія, по кафедрі Східна, це кафедра історії України, по кафедрі Східноєвропейської історії готується монографія, видано і кілька методичних розробок. Тобто викладачі працюють. І до наших послуг вже прекрасна наукова бібліотека. Наукова бібліотека, яка безперебійно дає бібліографічні консультації, рекомендує літературу, допомагає, де знайти. Те ж саме і студентам. Тобто при бажанні можна знайти час. Я скажу, що наука, це, як і освіта, це наше життя, ми цим живемо. І тому всі сили ми направляємо, тому що ми повинні з нашого погляду, з українського, тлумачити історію. Наприклад, от Дмитро Яворницький, скільки було дискусій, називати, не називати. Якщо з проросійського погляду... Центральний проспект. Центральний проспект. Якщо з проросійського погляду, то хто такий Яворницький? Ну, це ж провінційний вчений, якщо дивитись на отут імперський загальноросійський простір. І все. А якщо з українського дивитись, це видатний історик-україніст, який так багато зробив для утвердження нашої української свідомості і ідентичності. І тут ми, звичайно, розходимося, і кожен повинен зайняти позицію. Звичайно, ми займаємо українську, навіть не проукраїнську, а українську позицію. Ну, не випадково той же Драгоманов, який псевдонім у нього був? Українець. А Косач, Леся Українка стала. Тобто, вже в 19-му, на початку 20-му столітті усвідомлювали себе українцями.
І це стосується не тільки українців. Але от я написав нещодавно два матеріали про Олександра Олександровича Русова. Це чоловік Софії Русової. Так він же походив з російської родини, батько з Костровської губернії, але став свідомим українцем, який опанував мову, культуру і прислужився громадській справі, став видатним українським статистиком. Угу. Так, ну є такі приклади, да? Тобто, так. Сергій Іванович, в продовження цієї теми, в принципі, от якщо ми беремо університет, то кожен із факультетів займається тим чи іншим напрямком діяльності, який можна назвати як волонтерство. От, зокрема, якщо говорити про історичний факультет, є такий проект, як історична контрпропаганда. Так. От ми, в принципі, трохи торкались цих тем, тут був і ректор, проректори, і люди з ІСТФАКу, які працюють, власне, от від вас, як від декана історичного факультету, хотілося почути, що це за проект, на кого він націлений. Ну, я вам скажу, що історія дуже цікава була. За кілька годин до початку широкомасштабної агресії ми в рамках нашого гуртка, я веду такий гурток на кафедрі історії України, історичні профілі України, якраз ми присвятили російським історичним міфам. І потім, коли почалася агресія, значить, в понеділок ректорат починається, і в нових уже умовах ректор наш, професор Сергій Іванович Оковитий, в новій ситуації, значить, дає доручення факультетам. Я не знаю, можливо, якусь інформацію він отримав з інтернету, а можливо і сам, так сказати, теж знає, безсумнівно, важливість такої конпропагандистської роботи, він доручив історичному факультету розробити проєкт. От російські історичні міфи. Це українська історична конпропаганда. І я перед тим, як давати доручення своїм колегам, я сам почав писати. Вже на початку березня на сайті університету, факультету почали з'являтися різноманітні матеріали, які спростовують московську, російську точку зору на історію України, на історію Східної Європи. Ну, от, наприклад, Москва, Третій Рим. Це ж імперська доктрина, московська доктрина. Це, здається, десь 15 століття. Це, появилось. Так, ще високе середньовіччя. Угу. І треба її спростувати. Потім, значить, Новоросія. Що це за проєкт? Теж треба спростувати це, що Південна Україна – це не Новоросія. Це Україна. З її традиціями, з її мовою, культурою, з людністю українською, з козацтвом і так далі, і так далі. От, і таких уже антиміфів уже у нас півтора десятка. І другий проєкт, який ми запустили відразу ж майже, це історична правда України. Історична правда, яка розвінчує оту псевдоправду неоімперську, московську. І показує правду українську, правду демократії, справедливості і правду цивілізації європейської. Так, Сергій Іванович, от на сам кінець хочеться з вами поговорити про вступну кампанію, але так. Буквально попрошу у вас пару слів сказати. От в плані волонтерства студенти ІСТФАКу, от ще чим вони займаються, крім історичної контрпропаганди? Значить, беруть саму активну участь, я скажу. Беруть саму активну участь, тому що от, звичайно, тут задає тон і обласна державна адміністрація, яка регулює ці процеси. Але скажу, що було таке замовлення, і ми двічі групи студентів формували на допомогу волонтерам. Це те, що офіційно в спілці з державною владою, так би мовити. Але і на громадських засадах абсолютно неофіційно багато студентів і викладачів беруть участь у волонтерській роботі. Ну, і я скажу, що не тільки волонтерська робота, а деякі наші студенти, починаючи вже з першого курсу в теробороні, в Збройних силах України, да, їх немає зараз на заняттях. І треба думати, як їм, так сказати, посприяти, щоб вони змогли здати сесію, щоб вони приїхали чи, значить, в системі онлайн це все зробили. От. Але такі студенти є. Є, на превеликий жаль, уже кілька і загиблих героїв
різних спеціальностей, і історія, і соціологія, і політологія, на превеликий жаль. Але це наші студенти, випускники бакалавратури. Є герої Маріуполя, важко поранені. І, так, ми бачимо це все, в принципі, і по стрічках новинних, і по Фейсбуку. Сергій Іванович. Але я пишаюсь цими студентами. Пишаюсь. Так, безумовно, ви ж декан факультету, як не пишатись. Так. Сергій Іванович, на сам кінець, вступна кампанія. Які особливості цьогоріч? Особливості ті, що вони будуть в вельми таких складних умовах. Але от буквально вчора на засіданні вченої ради університету ми ретельно розглянули і питання оплати, за контракти, і сподіваємося, що будуть і бюджетні місця. Одним словом, все робиться задля того, щоб підтримати наших абітурієнтів в плані орієнтації їх. Ми провели нещодавно День відкритих дверей. Всі 14 факультетів представили презентації. Це онлайн. Тобто наше сьогоднішнє завдання – допомогти абітурієнтам зорієнтуватись. А вони повинні обрати професію, до якої більше у них схильність, кращі знання. І я запрошую наших дорогих абітурієнтів в Дніпровський університет імені Олеся Гончара, зокрема і на наші спеціальності історичного факультету, тому що у нас дуже цікаві. У нас історичні спеціальності 014-03 середня освіта історія, 032 історія археології. І там є дві освітні програми: історія археології, власне, і історична україністика, і прикладна історія. Це в нинішніх умовах теж вельми актуально. Публічна історія, механізми, як доносити правду історії, демофілогізовану історію до широких мас. Але у нас є і дуже важливі географічні спеціальності. Це 014-07 середня освіта географія, вчитель географії в школі. І 106 спеціальність географія рекреації і туризму. Ну і в магістратуру ми теж запрошуємо, там є і оці педагогічні спеціальності, і історія, і археологія, і 106 класична географія. Так що ласкаво запрошуємо на наш факультет. Я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з деканом історичного факультету Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Сергієм Світленко. На все добре.